перш за все, я думаю, що тут таке питання, наскільки жителі усвідомлюють це питання. І я думаю, що вони усвідомлюють. Як показала наша практика, як показала наша робота протягом 3 років, так, з 2016 року, дійсно, жителі готові. Більше того, можна сказати, по запуску нашого проєкту у школах, так, ми бачимо керівників шкіл, ми бачимо управління освіти, яке йде на зустріч в цьому процесі, яке підставляє своє плече до нас, так, і ми разом рухаємось у цьому напрямку, що дійсно і наші школи зараз сортують відходи, вони до цього готові. Разом з нашими школярами в цьому процесі приймають активну участь і їх батьки. То це свідчить про те, що вже і жителі готові до цього процесу, так, конкретно. Також, що стосується саме міста, так, і органів місцевого самоврядування, наскільки готові органи місцевого самоврядування. То тут я також можу сказати впевнено так. Саме в напрямку роздільного збирання відходів зараз у нас реалізується досить велика низка проєктів. Я вже зазначила про проєкт, який відбувається у школах. Також у Миколаєва є пілотний проєкт. Це також як і зі школами, так і пілотний проєкт з дитячими садками. Це перший в Україні такий досвід відбувається. І за нами слідкує вся Україна. 26 дитячих садочків сортують відходи, роздільно збирають. Лікарні, міські лікарні. Стартап – це чтення проблем общества. Это одна из трактовок, что такое стартап. И в данной ситуации стартап Ecology Challenge – это мероприятие, направленное на то, чтобы смотреть и воспринимать проблемы нашего общества, проблемы экологические, как глобальные, так и местные проблемы, в том числе связанные с бродячими животными, с мусором, с информационным потоком, с таксизмом, который там происходит. Но, безусловно, я хочу поддержать организаторов, которые сказали, что задача вот подобного мероприятия, и я рассчитываю, что это будет не первое мероприятие, это будет цикл мероприятий, создание ассоциации, неформальной ассоциации, создание объединения тех граждан, тех общественников, тех бизнесменов, деловых людей, которым не все равно, что будет с нашей экологией, и которые будут действительно создавать эти стартапы и эти стартапы реализовывать. На сегодняшнем мероприятии были представлены уже действующие проекты, которые не являются идеями, которые уже имеют рабочий продукт, которые реализуются на разных территориях, в разном объеме. У кого-то только начинающий это проект, у которого только один магазин экологически чистого питания или производство экологически чистых удобрений, и только первые опытные партии этого произошли. То есть это действительно демонстрация не идей, стартапов, а тех стартапов, которые сделали уже первые шаги, которые, в принципе, по сути дела, могут выходить на уровень пассивных инвестиций и инвестиций раунда А. То есть это уже серьезная заявка на успех.